Штучна охорона за пильністю водіїв у Покровську тепер стежать манекени. Їх встановили на перехрестях, де найчастіше гинуть пішоходи. Як пластмасові фігури впливають на безпеку руху, з'ясовувала наша знімальна група. Сині, зелені та з портфелями. Манекени на зріст з 1,5 метра. На вигляд – це діти, що перебігають дорогу. Фігуру встановлює комунальник Ігор Шаворський з напарниками. Ізготовлено з пластика і з тепловолокна. Манекени розміщують біля пішохідних переходів. Тримаються вони на бовтах та металевих конструкціях. І світяться вночі. Комунальники сподіваються, такі фігури змусять водіїв знизити швидкість на дорозі. При освещении фарами водитель обращает внимание, что кто-то как пытается перейти пешеходный переход и инстинктно заставляет снизить скорость. Перші манекени у Покровську з'явилися на вулиці Захисників України. Місце обрали не випадково, кажуть у поліції. На даній дорозі постійно гинуть пішоходи. Останні дві жертви – наприкінці грудня. Чоловіків збили на зебрі. Врятувати їх життя не вдалося. Ця дорога досить з інтенсивним рухом транспортних засобів. Дуже велика кількість автомобілів проїжджає там, перебільшує швидкість руху, в результаті скоюють наїзди на пішоходів, які переходять проїзну частину. Вартість одного манекена – близько 15 тисяч гривень. Гроші виділили з місцевого бюджету. Та чи допоможуть ці пластмасові хлопці зберегти хоч одне реальне життя? Не допомагає. Чому? Ну, если едет, он сразу видно, скорость не сбавляет. Ну, знаков никаких нема. Когда вот манекен стали притормаживать, оно намного стало удобнее. Это отлично. Там надо поставить еще один этот. Полицейского положить с той стороны. Впродовж року такі манекени з'являться і на центральних вулицях Покровська. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».